І на продовження інформаційного блоку актуальне інтерв'ю. За даними обласного лабораторного центру, за останній тиждень захворюваність на грип та ГРВІ зросла на 55%. Багато людей чекають на спалах епідемії. Чи є підстави хвилюватися та яка ситуація в області з вірусними захворюваннями зараз? Про це поспілкуємось із гостею нашої студії, завідувачкою відділення організації епідеміологічних досліджень Дніпропетровського обласного лабораторного центру Оленою Кузьменко. Отже, я вас вітаю. Доброго дня. Пропоную почати з інформації, яка ще ніде не звучала. За інсайдерською інформацією 9 каналу маємо підтверджений факт смерті від грипу на теренах Дніпропетровської області. Наскільки мені відомо, це малолітня дитина. Чи підтверджуєте, чи спростовуєте ви цю інформацію? Дійсно, на поточному тижні у нас зареєстрований перший летальний випадок. Це в місті Дніпро серед дитини 2,5 років зареєстрований летальний випадок. І на даний час вже лабораторно підтверджено обласною вірусологічною лабораторією, що саме причиною стало це вірус грипу А. Що саме можете ще розказати про цей випадок? Це хлопчик, дівчинка, скільки років, який перебіг захворювання був? Ну, за статтю, це хлопчик 2,5 років, він мешканець міста Дніпро, захворів 20 січня, і в нього встановлений діагноз – це грип важкої форми, блискавичної. Добре, співчуття рідним та близьким загиблого хлопчика, але пропоную зараз поговорити про цифри. Отже, за останній тиждень кількість захворюваних зросла. Що маємо? Вже є перехід через поріг епідеміологічний, чи ще ми його не перескочили? Дійсно, заболіваємость грипом і острими респіраторними інфекціями за останню неділю увеличилась значительно, це на 55%. Всього по області зареєстровано 13 800 случаев. Но показатель заболіваності у нас ніже епідемічного порога і ніже показателей аналогічного періоду минулого року. Если оценивать в целом, то с сентября по сегодняшнее число у нас в области заболело уже порядка 200 тысяч человек. Для сравнения, в прошлом эпидемическом сезоне у нас по области было 450 тысяч. И, конечно же, наибольший удельный вес в обществе заболевших – это дети до 17 лет. Якщо говорити про статистику саме 2019, початок 2020-го, чому така низька цифра, на ваш погляд? Це погодні умови чи це щось інше? Ну, як правило, для сезону грипу і острих респіраторних вірусних інфекцій характерна двохвилнова, можна так сказати, двохвилновий підйом заболіваності. Це в декабрі, він у нас, да, дійсно був, більш такий м'який, і цьому спосібствувало, звісно ж, погодні умови, вони були більш м'які, благоприємні. І також ще, що дітки школьного віку в кінці 20-х числах були вже на канікулах, і розобщення дітей також спосібствувало значительному зниженню заболіваності. Більш комфортні умови для грипу і ГРВІ – це які? Ну, вірус грипу циркулює. Для нашого регіону епідемічний сезон, як правило, це з сентября по май місяць. Ну, як показує практика і епідеміологічний аналіз, найбільш високі рівні у нас реєструються. Це кінець января, февраль місяць. Тому в цьому текущому році ми очікуємо, що у нас найбільш високі рівні заболіваємості будуть якраз в середині февраля. Тобто слід чекати на карантин у школах області? Хочу сказати, що на даний момент в зв'язку з високими рівнями заболіваності серед дітей школьного віку вже закрито в цілому по області 128 віддільних класів і 6 шкіл. І таким образом общее количество діток, які знаходяться на даний момент на канікулах, це 4,5 тисячі. Школи закривалися в Дніпропетровській, в Кривому Розі, в Широківському районі, в Павлограді. Якщо говорити про небезпечність грипу взагалі, і маємо приклад цього хлопчика, чого слід лякатися? Грипп очень опасен своими осложнениями. И, к сожалению, тот грипп, который на данный момент циркулирует в Украине и в области, он имеет такие особенности, как непосредственно поражение легких. Это в первую очередь вызывается пневмония.
Грипп может очень в короткие сроки из нетяжелой формы перейти в тяжелую. Поэтому, конечно же, мы хотим обратить внимание всех граждан, особенно тех, которые относятся к группе риска. Это дети до 5 лет, это пожилые люди, это люди с хроническими заболеваниями, сердечно-сосудистой системой, дыхательной системой, с ожирением, с сахарным диабетом. При первых же признаках заболевания не задерживаться и как можно раньше обращаться за медицинской помощью. Яка симптоматика саме грипу? У гриппа характерно, это, конечно же, высокое повышение температуры, 38,5-39 градусов. И, как правило, температура держится несколько дней. Также общие симптомы интоксикации. Это головная боль, слабость, недомогание, боль в мышцах, озноб. И потом уже может быть уже першение в горле и присоединение, если вдруг вторичная инфекция, могут также развиваться пневмония и другие инфекции. Але ж и ГРВРІ дуже схожі за симптомами. Як взагалі, ну, скажімо так, відрізнити, щоб захворів саме на грип? Ну, для человека не принципиально, заболел он на грипп или на ГРВИ. При первых признаках заболевания он должен обратиться к врачу. И это уже прямая обязанность лечащего врача уже поставить диагноз и дифференцировать. Острые респираторные инфекции, они проходят, ну, более, можно сказать, так мягче. У них температура в среднем до 38 градусов. У них выражены катаральные симптомы, слезотечение, кашель. Поэтому все равно я призываю людей при первых же признаках заболевания обращаться за медицинской помощью, не заниматься самолечением, не заниматься самоустановкой диагнозов, потому что время очень быстро, как говорится, втраченный час, да, может привести совершенно к другим последствиям. И на данный момент, по данным центра гриппа, уже на сегодня зарегистрировано 11 летальных случаев, это по Украине. Наибольшее количество, это, конечно, в Житомирской области, но летальные случаи также регистрировались в Тернопольской и Запорожской областях. Ни один из умерших не был привит, и также сама одними из причин летальности это было позднее обращение за медицинской помощью. Если говорить про профилактику, какова она должна быть? Ну, конечно же, медицинские работники рекомендуют проводить вакцинацию. Это наиболее эффективный способ. Лучше его проводить это перед началом эпидемического сезона на подъема заболеваемости, это в ноябре месяце. Но также самое медики рекомендуют и можно проводить вакцинацию на протяжении всего эпидемического сезона, в том числе и сейчас. Дуже важливо, дивіться, якщо родина велика і хтось в родині захворів, як убезпечити себе та інших, аби ланцюгова реакція не настала. Ну, если заболел, то, конечно же, член семьи, то надо соблюдать все-таки дистанцию. Выделить для этого заболевшего отдельную комнату, соблюдайте правила, то есть можно носить маски как больному человеку, так и тем людям, которые ухаживают. И элементарно также сама выделите отдельную посуду, отдельные предметы обихода, потому что есть и такие случаи, когда вследствие общих предметов обихода, да, проходило вторичные. Держава Китай, коронавірус. Що скажете про нього? Чи загрожує він українцям? Ну, на данный момент, по данным Министерства здравоохранения и Всемирной организации здравоохранения, в Китае зафиксирована вспышка коронавируса. Более 200 человек лабораторно подтвержденных случаев. Из них 3 летально. Это новый коронавирус, который был впервые установлен в конце 2019 года. Если оценивать риски непосредственно для нас, по данным Всемирной организации здравоохранения, вспышка зарегистрирована в Китае, в городе Ухмань, и связана с пребыванием или покупанием, приобретением продуктов на рынке морепродуктов, и рынок также занимается реализацией животных. Вирус коронавируса, он способен поражать как человека, так и животных. И это в первую очередь крупный рогатый скот, коты, собаки, зайцы. Поэтому Всемирной организации здравоохранения разработаны как протоколы лечения данных больных, постановки диагноза, так также и рекомендации.
это в первую очередь желательно избегать посещения непосредственно этого города. Или если у вас уже все-таки вам пришлось побывать в этом городе, то по возвращению и в случае проявления каких-нибудь клинических проявлений нужно обязательно информировать об этом врача. А яка симптоматика самая коронавирусу? Симптоматика – это повышение температуры, это затрудненное дыхание, и рентгенологически это будет поражение легких, пневмонии. Ну і, мабуть, наостанок нашого спілкування загальні поради для всіх, хто хоче себе убезпечити і не потрапити на лікарняни у 2020-му. Ну, конечно же, общие принципы – это все-таки желательно проводить ежегодную вакцинацию против гриппа. И вакцинация разрешена деткам 6-месячного возраста без возрастных ограничений. И простые такие правила, как соблюдение правил гигиены рук, избегать массовых мест посещения людей, вести здоровый способ жизни, правильно питаться – это тоже те факторы, которые помогут вам сохранить свое здоровье. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а нашим глядачам нагадаю, що у нас у студії була завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Дніпропетровського обласного лабораторного центру Олена Кузьменко. Говорили про ситуацію з грипом та ГРВІ в області.